Кривому Розі в одній з квартир люди знайшли заморених голодом собаку та цуценя. Відповідне відео опублікували у місцевому телеграм-каналі. Там зазначили, що в Онаймачо селі зник, і цілий місяць тварини були без їжі та води у суцільній темряві. Сусіди чули скиглення бідолах, але чомусь не стали бити на сполох. Як пишуть у місцевому пабліку, власник квартири знайшов тварин у вкрай важкому стані. Дорослий собака схожий на скелет, а цуценя взагалі не стоїть на лапах та ледь дихає. Зараз волонтери збирають кошти, аби врятувати бідолах, та шукають їхнього господаря.